расскажу вам про свій проект списки публічних осіб для фінансового контролю. Як ви знаєте, в Україні працює антикорупційна система фінансового моніторингу. Вона полягає в тому, що банки, страхові компанії, юридичні фірми, аудитори, нотаріуси повинні ідентифікувати своїх клієнтів. Таких бізнесів від 3 до 4 тисяч. Кого вони ідентифікують? Це 5 великих категорій. Державні високопосадовці, директори державних підприємств, керівники політичних партій, пов'язані особи і їхні родичі. Як ми будемо готувати ці списки, тому що, очевидно, бізнес буде фокусуватися на своїй діяльності і їм простіше ці списки отримувати як послугу. Джерелом цих даних є відкриті дані. Вони або вже відкриті, або готуються до відкриття. Це списки підприємств фондів державного майна, реєстр юридичних осіб і список політичних партій Міністерства юстиції. Це очікуване електронне декларування і декларації. Коли? Це вже працює. Закон вже діє, дані вже готуються до відкриття, а банки, в банки регулятор вже приходить з перевірками. Звідки я про це знаю? Тому що понад 20 років працюємо з публічними особами і вже понад рік продаємо цю послугу банкам. Ця послуга полягає в тому, що для банків вивантажується XML-список з потрібною інформацією для ідентифікації, а для окремих клієнтів, таких як нотаріуси, аудитори, працює сервіс на запит, онлайновий сервіс. Хто ми? Ми – це команда видавництва КАЄС, разом уже понад 20 років. В команді я і мій партнер Андрій Чернявський, як засновники, які відповідають за розвиток бізнесу, фінансів. В команді Олександр Тиленко, який є експертом з того, як у владі організована, де організована інформація. Діана Чергієшвілі, як фахівець, який вміє просувати, продавати цей продукт, супроводжувати клієнтів. І розробка програмного забезпечення у нас на стороні. Ми працюємо з Іваном Путіловим. Його найвідоміші проекти, схожі на ці, це система нормативні акти України і IP-Labs. Я закінчив. Ну, а цей сайт хай працює, поки я буду відповідати на запитання членів журі. Дякую. Дуже вам дякую за те, що затрималися 4 хвилин. Питання. Could you explain your business model? I'm not clear how you will monetize this or ensure that this would be sustainable. Тімоті, я відповідаю по-русски, щоб це було швидше. Виход у нас комерційний. Мы хотим, во-первых, охватить дополнительные категории, которые подлежат контролю. Мы хотим расширить рынок за счет того, что кроме банков мы будем работать со страховыми компаниями, аудиторами. В расширении рынка мы рассчитываем на помощь инкубатора с тем, чтобы привлечь внимание к этой проблеме, к тому, что есть закон финансового мониторинга и есть инструмент для его исполнения. И все, что требуется от участников рынка, купить доступ к этому продукту. У меня такой вопрос. А оборот? Ну, вы написали просто, что у вас уже продукт продается. Оборот какой сейчас? Стоимость годового обслуживания банка 15 тысяч гривен. Это одна категория государственные служащие. Ну і очевидно, що схожий масштаб цін буде для інших категорій. Є ще питання? Just a quick one. Where are you on a scale 1 to 100 of completion? Where are you right now on a scale 1 to 100? And what was your innovation? Now we have 40 clients.
It's mostly commercial banks, national bank. Технологически, по охвату рынка, либо... Это вопрос на самом деле. Технологически это 20%, знание рынка это 100%. Спасибо. Що є джерелом інформації для вас? Якщо ми говоримо, відкриті дані, якщо ми говоримо про державних службовців, кадрові рішення, це укази президента, розпорядження і постанови Кабінету міністрів, ми очікуємо відкриття по IP, закон Ради Гов'юа. Для директорів державних підприємств це відповідні списки підприємств, які вже є на сайті Фонду державного майна, так само очікуємо їхнє відкриття по API. Потім ці списки пов'язуються з реєстром юридичних осіб через код ЄДРПО, так само очікуємо від Мін'юста, що реєстр юридичних осіб буде відкритий по API. Відомості про членів сімей і декларування, там будуть родичі, ну, і далі можу уточнювати. Списки політичних партій вже викладені на сайті Міністерства юстиції, потрібно відкривати по IP. Ну, нічого цікавого. Але це не вичерпний список тих, хто має там першу-другу категорію. Ну, ви просто перерахували те, що є публікується, тому що є багато інших. Вам це тобто ви пропонуєте банкам заздалегідь неповну інформацію. Як ви відбираєтесь вирішувати це питання? Дивіться, зараз це вирішується шляхом запитів до тримачів відповідної інформації. Я розсилаю запити згідно закону про доступ до публічної інформації. На папері отримують відповіді і руцями ми вбиваємо це в базу даних. На сайті Агентство з держслужби – це ще один наш клієнт з відкриття даних. Навіть відповідна веб-сторінка є, там списки категорій посадовців першої і другої категорії. Цього немає. Ну, а якщо вже зовсім точно говорити, то закон про державну службу, який не буде чинності з червня місяця, взагалі не оперує категоріями державних службовців першої і другої категорії. Там введені... Так, там АБЦ, і що буде далі з цим законом, невідомо. Стосовно того, чи погоджуються банки на неповну інформацію. Відповідальність за правильність транзакції несе банк. Моя справа – видати їм певні маячки, щоб вони відповідним чином реагували на ці загрози. А пов'язані особи як ви знаходите? Пов'язані особи поки що ніяк не знаходимо. Тому що бракує інформації для того, щоб ці ланцюжки вибудовувати. Хоча алгоритми зрозумілі. Дякую вам. Час. Дякую.